Їхні патріотичні роботи виставляють в музеї. Фестиваль дитячої творчості триває на Дніпропетровщині. В його рамках музей українського живопису влаштував виставку дитячих малюнків. Організатори провели онлайн-голосування. Інтернет-користувачі обрали 70 найкращих робіт, які зрештою прикрасили музейні стіни. Назвали виставку «Діти вивчають країну», адже натхнення юні художники шукали у справжній археологічній експедиції. Побувала малеча у Царичанському районі. Там вивчала роботу археологів, збирала черепки з глини та відвідувала майстер-класи. Триватиме виставка до 28 серпня. 4 вподобані малюнки музей об'єднав на одному панно. Роботи перемалювали емаллю, тому їх можна експонувати навіть на дворі. Роботи ви бачите, це Україна, сім'я, дитинство, природа. Діти показали, як вони бачать нашу країну. І чому цьому виставку ми присвятили Дню Незалежності, Дню Народження України. Я представила одну свою ось таку роботу. Зображена дівчинка і коло неї багато квітів.